Стіна руського моменту, технологи Кремля не стануть вдруге за кілька днів випробовувати долю та нерви головнокомандувача. Гордість російської армії, сумнозвісний віднедавна вогнемет «Буратіно». Та оружие під кодовим шифром «Буратіно» стало появлятися в військах. Залишиться за рамками кримського мілітарі-шоу. На першому параді переможця черговий випадковий ексцес цілком міг бути розцінено як спланована провокація ворогів із усіма наслідками, що вона за собою тягне. Рупором із 9 самоліта. Це буде мить піднесення, що запросто могла б пробачити нафтогазовому фюреру навіть скупу чоловічу сльозу. Владимир Владимирович Путін! Та цього разу Володимир Володимирович обійдеться без сентиментів цілком доречних для такої помпи та урочистості. В Древньому Римі після найбільших перемог полководці замовляли собі тріумф. Тобто вони, повертаючись до Риму, мали цілу процедуру з весталками, ліпестками роз і так далі. Потім цей тріумф поплюжився і вже всі почали замовляти собі тріумф. В даному випадку візит Володимира Путіна на військовий парад до Севастополя – це тріумф. Це бажання фізично, особисто насолодитися тим надбанням нових територій. Від відвідин 9 травня зухвало анексованого українського Севастополя його застерігали як офіційний Київ, так і офіційний Вашингтон. Навіть ще вчора дружня колега із Берліну закликала не загострювати і без того непросту ситуацію та не приїхати в день перемоги предків до міста, що стало символом його власної звитяги. Екс-підполковник КДБ СРСР просто не міг собі дозволити. Народ, що злився в екстазі підтримки свого вождя, просто не зрозумів би такого його вчинку. Надто після доволі суперечливого виступу, що фактично передував святково-політичним заходам на загарбаному півострові. Від цієї розмови не чекали нічого екстраординарного. Женевська нарада головних дипломатів планети нічого не вирішила. А тут формальний візит керівника ОБСЄ, що привіз ВВП чергові пропозиції щодо врегулювання донбаської кризи. Скільки посадовців відвідали Білокам'яну із подібними ініціативами за останній час? Навіть сам генсек ООН навідувався. Та Дід'є Бургхальтер, президент Швейцарії за основним місцем роботи, схоже, таки знайшов для свого російського колеги аргументи, спроможні змусити останнього змінити публічну риторику, а заразом зіпсувати йому настрій. Мы считаем, что самое главное – это наладить прямой диалог, прямой, полноценный диалог между сегодняшними киевскими властями и представителями Юго-Востока Украины. И в этой связи просим представителей Юго-Востока Украины, сторонников федерализации страны, перенести намеченный на 11 мая текущего года референдум з тим, щоб створити необхідні умови для цього діалогу. Господар Кремля називає вітчизняний уряд київськими властями, а не більш звичною для себе клікай чи топак хунтай. Вже лише цей факт був би достатнім приводом запідозрити підступ. А він ще й ратує за скасування псевдореферендуму і найголовніше, напевно, вперше із моменту втечі з Києва Януковича, схвалює ідею дострокових президентських виборів, легітимність котрих він ще нещодавно ставив під сумнів. Хочу підчеркнути, що намічені в Киеве президентские выборы само по себе движение в правильном направлении, но они ничего не решат, если все граждане Украины не будут понимать, как будут гарантированы их права после проведения этих президентских выборов. І все ж найкрасномовнішим виявляється не те, що говорить Путін, а як він це каже. Навіть у найскрутнішій миті нахабного та самовпевненого Володимира Володимировича наче підмінили. Головний ковбой, а за сумісництвом і альфа-самець великої російської політики, переминається з ноги на ногу, закушує губи та крутить головою. Словом, неабияк дивує. Скидається, що непохитний ГБшник наче як почав заткувати. Та хто ж візьме на віру слова чекіста? Неможливо повірити, що Володимир Путін відмовився від своїх планів по встановленню контролю над всією територією України. В цих планах можуть вноситися корективи щодо часу та методів встановлення такого контролю. Заява, яка прозвучала від Путіна після зустрічі з Бургхальтером, це може бути наслідком комплексу причин. З одного боку, українські силовики почали більш активно працювати і реально залякали терористів. З іншого боку, Захід, якщо ще не ввів якісь надзвичайно жорсткі санкції, то все-таки цей переговорник із високим рангом керуючого ВБСЄ міг показати ці плани, які вже нарешті діставали до
болючих точок Володимира Путіна та його найближчого оточення. Саме тому прозвучала ця заява, проте не можна тішитися цією заявою. Все-таки Росія продовжує активно впливати. Перший висновок напрошується сам собою. Хто, як не президент Швейцарії, знає все про таємні рахунки президента Росії? Недаремно ж, бо того, мовляв, зробили відповідальним за проведення 25 травня на берегах Дніпра свята демократії. Інакше санкції третього рівня, що цілком можуть передбачати і замороження активів головного росіянина. Захід, він дуже повільно запрягає і йде повільно, відмінно від росіян, а він завжди приїжджає туди, куди йому треба. Він на тому стоїть. Це якби правило існування цивілізованого світу. А росіяни думали, що ні, обійдеться, по собі міряли. Ми не росіяни, а ж європейці то два рази ні. Путіну доводиться навіть заявити, що він відвів війська від українських рубежів. Та дуже скоро обман розкривається спочатку тутешніми прикордонниками, згодом натовськими супутниками. Правильно виявляється, у щирості хазяїна землі руської сумнівалися всі. І чільники печерських пагорбів, і лідери по обидва боки Атлантики. І українські патріоти, і навіть проросійські сепаратисти, котрі зрештою після запеклих дискусій на спеціально скликаних нарадах відмовляються дослухатися до поради свого ідейного натхненника. Мало хто усвідомив, що таким чином Путін легітимізує саму ідею референдуму, підвищує статус терористів і фашистських вбивців, які зараз тероризують схід України, до власного рівня. Тобто тепер вони для нього переговорники, з якими можна розмовляти лише про дату проведення референдуму. Заклик московського вождя для лугансько-донецьких сепаратистів міг би стати ідеальним приводом зістрибнути із авантюри, провальний результат якої вже нині нескладно спрогнозувати. Вони можуть провести лише вуличні референдуми, псевдореферендуми в кількох містах, але в більшості районах, в більшості селищ, сіл, містечок цей псевдореферендум не відбудеться. І це можуть засвідчити будь-які журналісти, українські, іноземні. Будь-які спостерігачі не псевдореферендум, а спостерігачі над загальною ситуацією в Україні. Куди більше за організаційну проблема – проблема настроїв. Нині ні для кого не секрет. Навіть дві найбільші антиукраїнські області, одначе у більшості своїй, залишаються проукраїнськими. Ідею унітарності підтримують понад 70% мешканців Донбасу. І найкраще цьому підтвердження – число учасників протестів. Кілька тисяч на регіон, де мешкає мало не 7 мільйонів. Абсолютна більшість людей, вона насправді хоче на сході на Донбасі конкретно двох речей: відновлення правопорядку в області і власне економічної стабільності, визначення соціально-економічної перспективи сходу і конкретно Донбасу. Підтвердженням цього, практичним підтвердженням, є те, що шахтарі, які вважалися чи не головними бунтівниками в українському суспільстві в 90-х роках, вони зараз тримаються не просто осторонь цих протестних рухів на Донбасі. Вони жодним чином не підтримують ідею проведення будь-яких референдумів в тому вигляді, в якому зараз збираються проводити їх з приводу проголошення цих народних республік. Більше того, шахтарі відкрито заявляють, що вони це не підтримують, вони на це не підуть. Вони продовжують працювати. Соціологи, чия батьківщина до того ж знаходиться саме на Луганщині, як ніхто хто знає, скільки патріотів живе поруч із териконами. На Луганщині половина області, а конкретно північна половина області, це абсолютно проукраїнськи налаштований сектор. Люди не запускають туди в міста і в свої райони ніяких сепаратистів і відразу їх розвертають. Там стоять блокпости, які розвертають цих посланців від сепаратистів і кажуть, що у нас нічого не буде, ніякого референдуму, ми Україна. Є райони, де яблуку не має де впасти, так багато там жовто-блакитних прапорів. То ми можемо говорити про люмпенізований і здичавілий міський елемент, який давно вже в більшості своїх втратив роботу, втратив добрі заробітки, втратив престиж шахтаря, який був в Радянському Союзі символом там всього-всього-всього. І, відповідно, це вже їхні нащадки такі люмпенізовані. І село, яке українське, яке лишилося там, 19 столітті, напевно, на рівні побутовому, чистий фольклор. Соціопсихологи за час безладів встигли достеменно вивчити портрет середньостатистичного українського сепаратиста. У протестному русі на сході, звісно, є і російські диверсанти, і професійні найманці, і маргінальні політики. Та головні учасники масовки – бідні, безробітні, неосвічені представники міського дна, що не мають авто та нерухомості, натомість мають проблеми із законом, алкоголем.
алкоголем, наркотиками і самооцінкою. Кожен заклад так робиться. Спочатку є якийсь ядро професіоналів, яке повинно створити імітацію народного здвигу. Якщо між країнами є тертя і військовий конфлікт, то це дуже легко закинути туди групу людей, які розкажуть, пацани, які ви класні, вас там не люблять, не чують, і ви розумієте, що треба, значить, да, йомаю, а ще гроші дають, а ще, значить, випивку, а ще наркотики. Так взагалі класно, зброю дають. Так він в своєму цьому якомусь там Замохранську жив, ніхто навіть не знав, що таке місце на світі існує. А тепер він центр світових подій. Звичайно, у людей піднімається дуже сильна самооцінка, і вони розуміють, що це єдиний шанс в житті, коли вони на вершині світу. Вони дуже приблизно уявляють, чим федералізація відрізняється від інтервенції. Не завжди пам'ятають вікові історичні дати. Коли почалась Втора світова війна? Що? Та часто допускають обмовки за Фрейдом. Страшне преступление, совершенное в Одессе 2 мая, должно быть расследовано. Но только теми, кто сам в нем виноват. Этим расследованием займемся мы сами. Найрозумніші серед донбаських борців за незалежність швидко викликають інтерес російських спецслужб і отримують від них серйозні урядові посади. Приміром, міністра оборони. В ДНР, звісно. Скільки тобі років? 33 роки. Такий дорослий, такий прибув. Найбезстрашніші не бояться із самим лише мандатом кидатися на бронетехніку українських військових. У мене сьогодні праздник. Найпринциповіші не соромляться казати в очі нечистоплотним кумирам, куди їм краще забиратися. Що ти сюди приперся, алло? Що ти сюди приперся? Найвитонченіші готові будь-якої миті стати на захист музичних вподобань побратимів. Хто сказав тобі гімн грати? Ну, мужики, ну приказ. На парикламі, братан, давай, і нарешті найзапопадливіші. Не забувають, що в телевізорі справжні революціонери мусять виглядати інтелігентно. Не шумійте, слухайте, а потім говорите. Будьте, покажіть, вас нема, та дайте сказати. Ви що, взагалі хуйли? Ну, по-другому не виходить. Після Євромайдану, на котрому жінки у норкових шубах на морозі у мінус 20 видобували бруківку, чоловіки із годинниками за кільканадцять тисяч доларів кидали коктейлі Молотова, а студенти провідних вишів йшли із дерев'яними щитами під снайперські кулі, псевдомайдани нинішні апріорі не могли бути нічим іншим, як трагіфарсом. І зважаючи, яких кураторів призначив сепаратистам старший брат, саме так до теперішніх протестів ставиться і він. Я відміняю на 11 числа референдум, тому що він не проведеться. Дім, відміняти не можна ніяк. Получиться, що ви испугались, понимаешь? Нет, не испугались, просто мы его не проведем, нас не готово. Да вы в партии все что угодно, напишите, что 99%. Вы что? Вы что, как дети, будете ходить, бумажку собирать, что ли? Поява в комунікаційній сфері з сепаратистами Баркашова для мене дуже добрий знак, бо це такий політичний нафталін 90-х років. Якщо він витягує для комунікації з цими донецькими сепаратистами таких людей, то це означає, що він, по-перше, люди більш впливові і більш близькі до нього, вони гидують з ними спілкуватися. Їм зрозуміло, що це рівень інтелекту не дуже серйозний. Друге, в разі чого завжди можна сказати, ну так це ж Баркашов, ну ви що, ну ні у слідів. Вдаваність нинішнього дійства на сході України у кожному його кроці – революція, що більше скидається на банальне мародерство та бандитизм. Хоча схема захоплення влади більше, ніж проста. Звісно, якщо є така мета. Відмовтеся від грошей, перше. Друге, негайно націоналізуйте підприємства, які довкола вас. Підіть до Рената Леонідовича і скажіть, що от всі, значить, ваш концерт міжнародний, тепер він це належить там Донецькій Народній Республіці. До свідання. І почуєте якусь відповідь, напевне, кваліфіковану. От. Це друге. І третє, треба починати працювати. Торгувати, що ось хтось визнав. Напевно, там скопанок там, вугілля відрами будете брати, десь там носити на переїзд. Може, хтось буде приїжджати, купить. Економіка має бути у республіки і так далі. Да, будете по селах їздити, продрозвірстку робити, значить, відбирати. Селяни будуть вас теж з чимось стріляти. Ну, 18-й рік. Класика жанра більшовицька. Нескладно припустити, що правила ведення визвольної
боротьби можуть бути невідомими інтелектуалам, які сидять в захоплених адміністраціях, та складно повірити, що із ними не обізнані кремлівські ляльководи екстремістів. Заклик Володимира Путіна відкласти волевиявлення і головну відмову сепаратистів зробити це – непоганий аргумент на користь офіційної версії про непричетність ФСБ до подій на Донбасі. Справжня легенда прикриття в операції, де спецслужбам не вдалося прорахувати найнепрогнозованіший у таких випадках чинник – істинні суспільні настрої. Чи вважаєте ви Україну своєю батьківщиною? 89% жителів Донбасу сказали, що так. Дослідники громадської думки із донбаським корінням не сумніваються. Лише страх за власне життя заважає абсолютній більшості громадян регіону продемонструвати справжню позицію гірничого краю. На сьогоднішній день на Донбасі висловлення чітко проукраїнської позиції реально загрожує фізичним знищенням. Люди це знають. В середині квітня було зафіксовано в рамках опитування південних і східних областей, що основними тривогами, які поділяють більшість жителів Луганської, Донецької області, є тривога з приводу поширення злочинності, бандитизму, розгулу цих явищ на території цих областей. І другою тривогою є економічна тривога. Люди бояться, що українська економіка зазнає краху. І на сьогоднішній день реально бандитизм і злочинність, вони стали очевидністю, вони стали реальністю для жителів цих областей. Можливо, саме усвідомлюючи таку небезпеку, Москва і продовжує терор. Жорстокість маріупольських провокацій як найкраще підтверджує це. Силовики потроху вчаться боронитися у цій неоголошеній війні без будь-яких правил і навіть завдавати контрударів. Політики щодень чіткіше розуміють, що АТО варто доповнювати іншими формами впливу, не кваплячись при цьому із реалізацією правильних ініціатив. На сьогодні лише військовою операцією вже неможливо арештувати, розігнати всіх тих, хто на сьогодні виступає проти Києва. Саме тому паралельно потрібен політичний діалог. Паралельно потрібно проводити якісь радикальні рішення в Києві. І не просто оголошувати, що ми видали постанову про початок підготовчого процесу до можливої організації серії круглих столів. Навіщо серія круглих столів розтягнута невідомо наскільки? Сідайте сьогодні, не їдьте на травневі свята на шашлики, не їдьте в Монако. Проведіть переговори сьогодні, і тоді ті, хто не погодиться з результатами переговорів, їх буде дуже мало, і вони або втечуть за кордон, або втечуть вони в Крим, або їх можна буде упакувати і посадити. Влада сьогодні ще має можливість запобігти спалахуванню на берегах Дніпра справжньої громадянської війни, протистоянню, до якого штовхає Росія, яке може виявитись фатальним для надзвичайно крихкої української державності, що залишатиметься під загрозою, допоки над Києвом не замайорить триколор, або в Кремлі не з'явиться господар, що не матиме такої ненависті до жовто-блакитних стягів. Вони ненавидять не лише Путін, а значна частина російської еліти, російського населення ненавидить представників інших народів, інших рас, інші мови, інші культури, і вони готові воювати проти всього світу для того, щоб весь світ став російським. Це фашистська ідеологія і фашистські дії. Тому тут немає ненависті лише до українців. Це людина ненависна. Вони готові воювати проти всього світу, щоб світ зробити російським. Це треба усвідомити не лише українцям, а й європейцям і американцям. Путін не зупиниться на Україні. Він небезпечний для всього світу. Путін не зупиниться. Сьогодні це усвідомлення, що викликає мінімум заперечення, отже, може бути гарною платформою для об'єднання зусиль перед спільним ворогом. Україна змушена переживати дитячі хвороби суверенітету в дорослому віці, тому і перебіг недугу, і ускладнення від нього будуть у будь-якому випадку достатньо серйозними. Не буває політичної суб'єктності і держави на шару. Завжди за це платиться ціна висока, завжди це ціна людське життя. І міста України цю ціну зараз почали платити. Вона висока, але якби це сталося в 91-му році, то цих би днів би не було. Ми думали, що це там в Прибалці може статися, в Польщі може статися, ах, там Придністров'ї, в Румунії, а у нас ні. Нічого подібного, люди добрі. Так не буває. І оце прийшло до нас. Ми теж запізнилися в історичному розвитку. Тоді могли б бути одиниці жертв, зараз ми будемо мати сотні. Щойно російська армія перетне кордони, а вірогідність такого сценарію залишається достатньо високою. Лік жертв, напевно, піде на тисячі. Навіть якщо Володимир Путін від гріха подалі, так і не наважиться пустити в хід ненадійний вогнемет «Буратіно», якому творці Революції Гідності наразі можуть протиставити, головно, любов до рідної землі та силу духу. Соціологи переконують, боронити свою землю зі зброєю в руках готовий фактично кожен другий власник
власник паспорта із тризубом на палітурці, залишилося знайти для них гідного командира, готового ставити інтереси батьківщини понад усе. Якість, якої в усі часи бракувало генералам великої української політики.